полудень на Чернігівській хвилі. Триває ефір Чернігівської хвилі. З вами Лілія Духно. Фельдшерка з Корюківки Олеся Науменко посіла третє місце у міжнародному конкурсі талантів Golden Time Talent. Її автопортрет «Україночка» відзначили у номінації «Ілюстрація». Детальніше із художницею-аматоркою ми поспілкуємося у нашій студії. Добрий день вам. Добрий день. Олесю, розкажіть для початку, що це саме за конкурс і чому ви вирішили взяти в ньому участь? Це конкурс, можна сказати, для художників і які мають освіту, професійні, і вирішили спробувати свої сили. Але також, в принципі, можна і аматором. Зазвичай, як подавала заявку на конкурс, мене перепитували, чи маю художню освіту. Я сказала, що ні. І мені сказали вислати декілька фото своїх робіт. І вони вже, в принципі, і журі там подивилося, можна сказати, що, в принципі, мої роботи підійдуть. І із трьох вибрали такі більш, що можна сказати, відправити, підходять під конкурс. І я відправила свій автопортрет «Україночка». До конкурсу мене підштовхнула, можна сказати, співпрацюю з поетесою, я ілюструвала її книжки, і вона: «Давай, спробуй, Олесь, може тебе що вийде, давай, давай». І я довго вагалася, але відправила заявку, заповнила анкету, відправила роботу. І чекала результат 2 місяці, хоча, знаєте, я вже, в принципі, так як трохи і підзабула за цей конкурс, розказала тільки своїм рідним, і більше ніхто цього не знав, ніде не виставляла в соцмережах, думаю, та, ну, зараз виставлю, а нічого не посяду, боже, це ж таки сором буде, ну, в принципі, через 2 місяці мені сказали, що я посіла 3-е місце, а вже під Різдво мені прислали диплом. От саме цей диплом ви взяли сьогодні до студії. Розкажіть детальніше, от хто саме підписав його і що це за конкурс взагалі, де він проходить? Це конкурс взагалі проходить дистанційно. Кожен сезон він буває в різних країнах. Це приймають участь 17 країн взагалі. І кожен сезон в кожній окремій країні. Наприклад, я приймала, так вийшло, що в мене в Франції. Наступний сезон це може десь бути чи в Болгарії, там, чи в Білорусі, чи в Україні. Журі було, в основному, це художники, може, це викладачі якогось художнього мистецтва, ну, там, художники-ілюстратори, графіки. І взагалі вони так оцінювали, вже ж давали бали учасників. Тобто це безпосередньо для художників конкурс, так? Да, для художників і вже ж декілька номінацій там, ілюстрація, графіка, живопис, і, ну, і давали бали. Моя робота посіла 85 балів із 100. Чи відомо вам, скільки загалом було робіт, представлених от саме в вашій номінації? Якщо чесно, я мої номінації навіть не знаю. Взагалі там робіт десь налічувалася, може, до 500. Може, це, якщо десь там такі браті малювання, це там, якщо живопис, ілюстрація, десь у такому, це з різних країн. Ну, скажіть, як саме цей конкурс проходив? Він був, ну, зрозуміло, дистанційно. Роботи ви створювали безпосередньо для цього конкурсу, чи готові можна було надсилати? Треба було або створювати, або якщо вже у людини була, наприклад, робота, ми фотографувалися з роботою, саму роботу, декілька ракурсів, і потім це відсилали, а вже з нашими роботами робили детальне відео, вже там, як сказати, щоб так помаленько все так детально було видно, і журі вже, переглядаючи це відео, вже вибирали, ставили бали і дивилися саму цю роботу. Ви говорили, що попередньо, перед тим, як відправити автопортрет, ви продемонстрували кілька своїх робіт, так? Так. Кому саме і що це були за роботи? Це були організатори в Україні, і вони попросили відправити, щоб оцінити, чи підходить мої роботи для конкурсу чи ні. І взагалі я відправляла, в основному це 10 робіт, і це були портрети. Портрети я відправляла там, що малювала на замовлення. У мене вже їх не було, але думаю, якщо вже ж там підійде, чи може захоче, вже попрошу, так і так, що ж треба ж мені на конкурс. Ну, так вийшло, що автопортрет «Україночка», думаю, чоб ні. Представити Україну, тим паче там у віночку, вишиваночці, думаю, це було дуже гарно так показати таку красу України.
Українське журі, як тоді відзначило вашу роботу? Чому сказали, що саме ця робота варта того, щоб її надіслали, а не інша? Ну, там, в принципі, не тільки робота, там три моїх роботи, тим, що дуже гарна штриховка, якщо витриманий колір, що так усе дуже, і анатомія все добре так підібрано, що, в принципі, підійде для конкурсу. Що, якщо для аматора, це навіть дуже-дуже добре. Скажіть, ну, от ви аматорка, да. Як навчались взагалі малюванню? Хто навчав? Ну, я скільки себе пам'ятаю, стільки й малюю. Як батьки завжди в мене це куча альбомів, фломастерів, олівців було. І вчилася сама. Якась, ну, як я не знаю. Людину спочатку коло малювала, потім від кола ручки, ніжки, а потім вона якась сама, я навіть не можу це пояснити. Аж коли підросла, у 4 класі пішла до гуртка декоративно-прикладного мистецтва «Петриківський розпис». Але ми там розписували це посуд, фігурки, може якісь дощечки такі, ну, квіточки, зайчики, лисички. Можна сказати, що ви самоучка? Ну, можна і так сказати. А портрети, ну, так, почалося, може, там око намалювати, там губа, потім обличчя. Ну, якось воно так рука набивалася, і вже поки вчилась в медучилищі, в принципі, я вже почала, в общем, наробляти це, можна сказати, вже техніку, і, в принципі, в мене вже пішли замовлення. Хоча я спочатку боялася, ну, кажу, я же ще ж самоучка, ну, які ж ще можуть бути портрети. Ну, я, в принципі, спробувала, людям сподобалося, і я так почала малювати, і вже в процесі малювання в мене набивалася рука, в основному передивлювалася інтернет-сайти, соціальні мережі, зараз дуже багато і блогерів, і груп, які, в принципі, показують, розказують, як малювати, і всі ці, можна сказати, і олівцями, і фарбами. Ну, таке, можна сказати, дуже просто і легкій доступній формі. Ну, так і вчилася. Тобто завдяки інтернету ви навчилися? Ну, інтернету навчилися. І якось, знаєте, як кажуть, методом тика. Ну, може так, потім дивилася, да ні, переправлю. Ну, якось так воно виходило. Ви портрети. Малюєте лише портрети? Не тільки, мені так подобається. То, може, тваринок, пейзажі, то, каже, не дуже сильно люблю, може, це так, може, коли є настрій. А взагалі, зараз портрети і щось таке, дуже люблю це, дитячі ілюстрації. Може, просто для себе, щось, фантазія, або ось для книжок. Ну, зараз, в принципі, нема часу, бо робота, і ще, можна сказати, інша робота, треба малювати і до книжок, і замовлення, тому для себе інколи, щоб... Для настрою вже нема часу малювати, тільки те, що треба. Скажіть, чи брали ви участь у подібних конкурсах талантів раніше участь, аніж цей, про який ми говорили? Це перше був взагалі, брала в місцевих конкурсах, це може там поки вчилася, чи в школі, чи в медучилищі. Це були місцеві, ну бувало, що там перші місця. Ну, там, в основному, як малювали, і вже ж прийшли, от вам треба намалювати, і все. Як то малювалося? Ой, та як-небудь, аби тільки відчепилися. Ну, я ж так, наче ж, з таким повністю серйозним підходом, а потім, там перше місце, там перше місце. Ну, так, три рази, так десь дипломи ще трошки лежать. Угу. Щодо цього конкурсу Golden Time Talent, що ви ще отримали, окрім цього диплому? Ну, тільки отримала диплом, там вже ж написали організатори, що похвалили, і що з цим дипломом, в принципі, можна сказати, що може бути там співпраця. Мене можуть просто помітити, написати, і це вже продюсери, може там десь або надалі в конкурсах, або може це робити чи малювати, може як-то ілюстрації, чи може десь виставки, якщо десь хтось помітить, це можна сказати поштовх, саморозвиток. Тобто... Може, надалі можна просуватися, тому що я вже взяла участь в цьому конкурсі, мене помітили, і, в принципі, вони так стараються, може, хтось десь, моя якась співпраця. Тобто, цей конкурс дав вам додаткові якісь можливості саме у розвитку вас як художниці? Так, тому що в мене ось вже на березень запланована виставка в Корюківському музеї вже буде, і так ось трошки там далі, там, вже я дивлюсь, що дуже воно швидко це все щось розвивається. Ви говорили про те, що зараз поєднуєте роботу, нагадаю, що ви працюєте фельдшеркою, так. Поєднуєте роботу саме з малюванням. Так. Як це все відбувається у вас?
ну, ходжу на роботу, на роботі робота, а вже після роботи приходиш вже ж там свої сімейні справи, поки там справилась, і взагалі ввечері сідаю, може ночами, інколи буває взагалі нема сну. Бувало, що до 3-4 ночі, у мене таке натхнення шалене, що мені треба от малювати, потім лягаю спати, і мені прокидаєшся вранці, так наче і сили є, і, в принципі, спати не хочеться, все нормально. А інколи буває, і не хочеться малювати, просидиш, подивишся на то все, та, ну, якось так, ну, на вихідних іще, може, коли присядеш. А взагалі, в основному, це увечері, або до ночі. Оце так. Буває. До речі, скільки часу у вас зайняло зображення саме автопортрету україночка, який ви відправили на конкурс? Ну, я його довго малювала, тому що поки я там вагалася, там уже залишилось 2 дні до, можна сказати, до конкурсу, до подачі анкети. Ну, я, напевно, 3 дні точно його малювала, тому що це в мене була робота, і я не встигала, і я розуміла, що мені треба набагато швидше, і десь 3 дні я це точно розтягнула, цей автопортрет. Доводилося в темпах малювати, ну, і не, але й не хотілося, щоб це було швидко якось так, як можна сказати, швидко зроблено, а хотілося так розмірено, щоб у спокійній обстановці, ну, десь 3 дні я його точно домалювала. До речі, ви говорили про те, що до участі у цьому конкурсі вас надихнула письменниця. Так, поетиця. Розкажіть детальніше, хто це і в якому жанрі вона працює? Це Семена Надія Юрівна. Вона, можна сказати, також моя землячка, але зараз проживає в Києві. Ну, вона пише, можна сказати, вірші для дітей, так само і доросла лірика. В неї вже вона лауреат чималих конкурсів. Вже випустила багато і пісень, навіть є авторські, покладені навіть на музику. Також випустила, знаю, що вже доросла лірика, вже вірші. А тепер ось, я так розумію, що це, напевно, перша ось розказочки Надії Семени з моїми ілюстраціями для діток. Тобто ви давно вже співпрацюєте з нею, так? Ну, вже, можна сказати, в цьому році буде вже 2 роки, як вже співпрацюємо. Як саме виник такий тандем, така співпраця? Разом з поетесою. Так, написала моя однокласниця, ми з нею дружили, сиділи з одною партою, вона також малювала, ми ходили разом на один гурток, а так як вона вже в декретній відпустці дитина, і каже, що я не встигаю, я не зможу, може ти ж малюєш на замовлення, може ти допоможеш моїй тінці ілюстрацією до книжечок, може вас там, ну, подивися, подзвони, може співпрацюєте. Ну, гаразд, давай, кажу, номер. Ми взагалі не бачились. Все це в телефонному режимі, Viber, Messenger, вона мені скидала вже вірші, я вже ескізи малювала, ну, а то потім вже відсилала їй, а вона там десь сказала, що де підправити, де що додати. Ну, так ми працювали, я не знаю, десь 3 місяці. Точно, я малювала всю книжку. Ну, ось ви також принесли 2 книжечки Надії Семени до нашої студії. Це 2 книги, які ви проілюстрували, так? Так, да, які вже вийшли. Хоча я також вже, здається, на книжечки на 3 проілюструвала ще її, але ж карантин трошки, воно це вихід з цими книжками трошки затримується, так. Тобто загалом 5 книжок? Ну, в принципі, так, ну, ще не треба казати наперед, це в планах, тільки 2 вийшло, 3 ще в планах, готується, і ще в мене також написав з Новгород-Сіверська молодий поет Геннадій Литвинов, він також, перша його збірка, і так, як ми, можна сказати, вчилися в одному медучилищі, хоча він старший за мене, але запропонував, каже, оформити його книжечку. Каже, в мене така мрія, це вкладаю всю душу у цю, я б хотів би, щоб ти проілюструвала. Також ми не бачились, також це все в телефонному режимі, Viber Messenger, він мені вірші, я йому ілюстрації, ну, а потім вже по телефону, можна сказати, переговорюємо, де додати, що домалювати. Ну, також планується на цей рік, що може і випустить, ну, побачимо. Тобто ви ілюструєте книжки чернігівських письменників? Ну, можна і так сказати, своїх земляків.
своїх земляків. Скажіть, чи є ще в планах, можливо, якась інша співпраця? Можливо, хтось уже звернувся до вас, що також бажає проілюструвати свої книжки? Ну, поки що ні. Написала там також одна жіночка, що також пише вірші, і що, можливо, також знадобиться моя співпраця. Але так як зараз карантин, трошки воно це все, можна сказати, зупинилося, але на майбутнє, думаю, що, можливо, буде співпраця. Можна і так сказати. Ну, поки що. Як реагують на таке ваше захоплення ваші рідні? Ну, як батьки, як, чим би дитина натішилася? Ну, в принципі, дуже добре, і чоловік підтримує взагалі, дуже мені сильно навіть підказує, де там ще намалювати, я, можна сказати, мій головний експерт. Я підходжу, от подивися, як, ну, тут гарно, тут може додати щось, ну, також я слухаю, дослуховуюсь його, а так взагалі, якщо кудись поїде взагалі, а може тобі там фарби, давай тобі це куплю, а може тобі це треба, або робить. Чоловік навпаки сприяє. Сприяє, я ось тобі олівці привіз, подивися, тобі ж буде так приємно, можеш малювати і там. Та ти що, кажу, щастя. Скажіть, як, от що саме подобається зображувати найбільше у книжках? От ми говорили про те, що вам більше такі ілюстрації якісь казкові, якісь портрети і таке інше, а от саме, якщо це книга, не просто аркуш паперу, а якщо це ілюстрація до книги? Якщо щось зображувати, ну, якщо це дитяче, то мені також подобається, щоб це було щось яскраве, якщо це таке настрій, щоб щось таке фантастичне, щоб було цікаво дітям, а інколи хочеться щось таке от малюнки, в принципі, от коли читаєш вірші, то воно вже, в принципі, перед тобою картинки, що ти хочеш зобразити, і такі от ілюстрації, що є над чим задуматися, щоб упали в душу. Просто. Чи часто картинка, яка складається у вас в голові при читанні вірша, співпадає із автором, думкою автора цього вірша? Ну, інколи співпадає, інколи, ну, по-різному буває, може там щось ще своє хоче, а інколи так співпадає, що автор каже, боже, як ти відчуваєш тільки цей вірш, що ти так, каже, зобразила, просто вже немає слів, чи ще щось додавить, в принципі, каже, відчуваєш дуже сильно цей вірш і зображає. Каже те, що саме, в принципі, підходить. Пані Олесю, ми говорили про конкурс Golden Time Talent, в якому ви брали участь, і організатори знали, що ви не професійна художниця, ви аматорка. Чи звертались до вас професійні художники, які також, побачивши ваші роботи, можливо, давали якісь поради, настанови, чи все ж таки не було якихось зауважень? Ну, в принципі, зауважень мені нічого такого не підходило, в принципі, професійні не зверталися, але мені ще, як можна сказати, надихнуло, що взяла ще цей участь, подивилася сам цей конкурс, і я побачила, що військовий медик, жінка, а також брала участь в цьому конкурсі, також вона аматорка, але в номінації «Живопис». І вона посіла перше місце, це мені так як надихнуло також, думаю, ну, також аматорка, в неї вийшла, чого би ні. Ну, в принципі, так і сталося. Ну, жюрі оцінило 85 балів, але вже зауваження, в принципі, нічого не було, мені не приходило. Просто, що кількість балів, скільки оцінили жюрі. Угу. І ви говорили про свої плани, от, зокрема, про вихід ще книжок Надії Семени, також письменника з Новгорода Сіверського, де ви також плануєте проілюструвати книгу. Планується виставка у Корюківці ваших робіт. До речі, що це за роботи будуть? Ну, це в основному це мої роботи. Мені передзвонили. Людмила Олексіївна, яка завідує Корюківським цим музеєм, ми передивилися мої роботи. Ну, взагалі, це портрети, це олівцями, дефарбами. Ну, як для душі малювала, або це якісь герої з фільмів, або з мультфільмів. А також ще я планую, так ми домовилися, що намалювати хоча б робіт 5 жінок. Це портрети. Я їй запропонувала, що, можливо, жінки з міста Корюківки, може, які відомі, може, там, може, яка медсестра з лікарні, може, ще, там, де, чи з поліції, чи ще, може, такі, знаєте, більш-менш відомі. Або, кажу, просто, якщо люди будуть заходити в виставку, для них, наприклад, буде сюрприз, кого я зобразила, може, так, кого жінок. Бо це буде присвячено
виставка до 8 березня, і взагалі воно ще було там побільше жіночок. Ну, в планах ось так. А які ще плани, окрім такої виставки найближчої? Можливо, знову ж таки, участь у якихось конкурсах, в тому числі міжнародних? Чи вже замислювались над цим? Ну, я замислювалась, також думала, але трошки не також думаю, що, можливо, треба взяти участь, але зараз поки що ні, тому що навели на себе також куча роботи однієї іншої, і зараз трошки нема часу, можливо, це пізніше буде, можливо, на весну, я так думаю, бо зараз немає можливості мені ще щось створювати на конкурсі, ще думати, як туди, і анкета заявки також, це треба час, поки що треба справитися з тими планами, на яким я напланувала, а потім вже думати далі, що робити. Що ж, дякую вам, нагадаю, що це була фельдшерка Тютюнницького фельдшерського пункту Олеся Науменко. Полудень на Чернігівській хвилі.